У великій залі Мукачівської міської ради зареєструвалися 32 депутати, що стало приводом розпочати сесію та розглянути ряд важливих питань. На порядку денному їх 27. На початку з пропозицією звернувся депутат Казибрід. Прошу внести до порядку денного проект рішення про затвердження положення про електронні петиції. Але підтримки його пропозиція не отримала. Одне з перших рішень, яке прийняли, це присвоєння звання почесний громадянин міста Мукачева Покиченку Михайлу Юрійовичу та Калабійці Олексію Васильовичу, військовослужбовцям посмертно. Говорили також і про будинок національних спільнот. Для чого зараз проводилася експертна оцінка будинку Русинів, не зрозуміло. Мотивували представники влади це тим, що потрібно провести ремонтні роботи в даному будинку. Але для проведення ремонтних робіт не потрібно здійснювати експертну оцінку. Експертна оцінка замовляється тоді, коли майно або продається, або здається в оренду. Тому з подальшою долею будинку Русинів подивимося, що буде, для чого це була експертна оцінка. Міський голова, в принципі, обіцяє, що до літа повинні здійснитися там ремонтні роботи, то будемо бачити. Також депутати не підтримали ініціативу адміністративної колегії Закарпатського обласного територіального відділення Антимонопольного комітету України щодо скасування заборони продажу алкоголю вночі. Тож рішення залишається без змін. Також сьогодні на сесії ми надавали дозвіл податковий на продаж майна Мукачеводоканалу. Як ми знаємо, Мукачеводоканал має перед податковою біля 12 мільйонів податкових боргів. І частина майна Мукачеводоканалу перебуває у податковій заставі. Тому податкова просила надати дозвіл на продаж за аукціону 9 свердловин Мукачеводоканалу на покриття цих боргів. Говорили і про галузь здоров'я. Любов Манцич доповідає, у Мукачеві з початку року зареєстровано 6 випадків захворювання на кір. Одностайно внесли зміни до програми та виділили кошти з міського бюджету для послуги з вакцинації дітей. Доцільно виділити 200 тисяч для закупки послуги для проведення вакцинування. Чому саме послуги? Тому що в розвідній торгівлі вакцини немає. Для вакцинування батькам необхідно звертатися до сімейних лікарів за місцем проживання. Про порядок розміщення вивісок в Мукачеві також йшлося. На думку депутата міськради Юрія Кравчука, процедуру потрібно спрощувати. У нас ж заставляють зібрати десятки документів, зареєструвати їх у ЦНАП і зробити паспорт вивіски. Це додаткові кошти на виготовлення. Навіщо це робиться, на мою думку? Для того, щоб збирати персональні дані про підприємців. Іншого пояснення в мене немає, тому що можна спокійно сфотографувати будь-яку вивіску, показати містобудівній раді, вона його погоджує. Також рішенням більшості перейменовано вулицю Герцена Олександра на вулицю Воробйова Геннадія. А учні шкіл естетичного виховання отримуватимуть щомісячно 1000 гривень стипендії.